Україну скували морози подекуди до мінус 27. Від сьогодні до холодів додадуться ще й снігопади та хуртовини. В Приазов'ї надзвичайно сильні вітри. Державна служба з надзвичайних ситуацій просить не виїздити без потреби в ці дні на власному авто. Якщо вже застрягли в заметі, звертатися до пункту обігріву. Їх близько 700 облаштували на всіх трасах державного значення. Особливу увагу ще раз хочу звернути на готовність сил цивільного захисту. Дніпропетровський, Запорізький, Кіровоградський, Миколаївський, Одеський, Полтавський, Харківський, Херсонський, Черкаський області. Ми чекаємо переміщення двох достатньо активних циклонів. Перший прийде до нас 28 лютого. Він менш активний, а той, що прийде до нас 1 та 2 березня, він буде більш активний. І сумарна кількість опадів, яка за цей період випаде у південних, центральних та деяких північних областях України, становитиме 15-20 мм, а в центральних областях навіть 25-30